в зоні АТО, як це забезпечується залог в Україні і в нас, в Тернопільській області? Значить, Тернопільська область в особі тоді ще ВО керівника обласного управління задекларувала, що порядку 500 гектарів, 486 гектарів земель сільськогосподарського призначення державної форми власності за межами населених пунктів. Ні, там є смішно, є в межах і за межами. Готові вже виділити для учасників АТО. Приходять, дивляться. І вже процес пішов. Тернопільська область перша, дійсно, абсолютно правовий виконуючий обов'язки керівника. І, до речі, він один з тих, хто, бо він не єдиний, хто виконував обов'язки, бо є різниця. Керівник вже на посаді погоджений усіма призначення, чи виконуючий обов'язки. Коли виконує людина обов'язки, всі дивляться, як він працює, як він виконує доручення. В цьому випадку ми є керівника. Як до цього ставиться громада, чи немає конфліктів, чи немає якихось серйозних конфліктів, чи немає якихось зловживань влади, і тоді люди стає власне керівником. Мені приємно, що сьогодні я представив повноцінно нормального керівника, і десь за кілька днів буде ще заступник керівника, який додасться до інших. І у вас ніби проблем буде набагато менше, ніж можливо в інших областях. Хочеться в це вірити. Я ще додатково звернувся до мерів обласних міст, до голів обласних рад, до голів районних рад з проханням так само керівників обласних управлінь провести відповідні зустрічі з органами місцевого самоврядування і попросити, щоб вони в межах своїх можливостей теж повпаяли виділення землі. Тому що в межах населених пунктів рішення приймають відповідні ради. Міська, районна, сільська. Тут ми можемо тільки сприяти, допомагати в оформленні. Що стосується землі, ще раз кажу, сільгосппризначення, державної форми власності, тут рішення приймаємо ми. Виділяється земля в залежності від бажання учасника АТО або мова йде про членів родини, якщо учасник АТО, перепрошую, загинув в боротьбі за Україну, або якщо мова йде про членів родин Небесної Сотні, тоді звертаються родичі. Якщо мова йде про учасників АТО, він звертається особисто, він мусить підписати заяву. Далі вже робота наших служб відповідного рівня, районного, обласного, міського, куди людина звернеться. І виділення землі. Це може бути 12 соток, це може бути 10 соток, це може бути 2, а ну, може десь і більше, під ведення індивідуального сільського господарства, селянського, перепрошую, господарства. То я сподіваюся, що хлопці повернуться з перемогою з Донеччини, з Луганщини, і після своїх ратних подвигів захочуть присвятити себе трохи сільському господарству, вибачте, відродити село і просто почити душею, тому що я собі не можу тільки уявити, що там насправді відбувається. Така робота йде по всій державі. Ми забезпечуємо індивідуальне звернення до кожної людини. Ми звертаємося до всіх персонально листами. Наші обласні управління, в залежності звідки людина походить, де її родина проживає, де їх зареєстровано. Ми надсилаємо індивідуальні листи за кожною адресою по тим спискам, які нам надають центральні органи влади силового блоку, яке доручення Кабінету міністрів, їм вже більше місяця дано. На сьогоднішній день свої списки подали Управління державної охорони і Нацгвардія. Ми чекаємо підтвердження списків від інших служб. Деякі надають теж, мотивуючи тим, і я розумію їхню мотивацію, що є спеціальності людей, які воюють на Сході, чиї дані не бажано поширювати на сьогоднішній день. Тому в такому випадку ми присилаємо своїх фахівців, які проводять там зустрічі закриті, пояснюючи, як виділяється земля, які треба документи подати. Робота йде. Ну, поки що скільки? На минулому тижні 27 учасників звернулися. Ми вже забезпечили практично землею родини загиблих на Майдані і достатньо активно працюємо по родинам загиблим вже учасників АТО. Ну, це тема достатньо довга. Наше завдання, щоб людина мінімізувала ті строки, які передбачені законом, що є півроку на проєкт землеустрою, щоб це зробили за там, ну, кілька тижнів, за місяць максимум. Там, якщо людина звертається до приватної установи, яка розробляє проєкт землеустрою, тому є прохання, прохання моїх колег мінімізувати, зробити це на рівні, я не знаю, там, самоокупності цього проєкту, щоб не заробіток був на першому місці, а спроба їм допомогти. Якщо людина звертається до нас і не вміє подати графічні матеріали, які по закону вона мала би подати до заяви про надання земельної ділянки, щоб наш рядовий працівник
зробив це, по суті, за цю людину, розуміючи особливий її статус. Приїхала людина на побивку з Маріуполя, з'явилася в неї можливість, пішла вона в управління землеустрою, їй роботу допомогли і все. Дякую. Скільки учасників на Тернопільщині є?